За словами психологів, кожен п'ятий має схильність до осінньої депресії. А це не тільки жінки, як зазвичай прийнято вважати, але й чоловіки. Неприємні симптоми пов'язані в першу чергу із погодними змінами, які також впливають на людський організм. На вулиці стає менше фарб яскравих, більше сіре, таке все, туман, дощ. Існує такий метафоричний вислів. Якщо весна – це ранок, літо – це день, а осінь – це вечір, то ввечері зазвичай люди переосмислюють, як вони прожили день. Людина під час осінньої пори переосмислює свій рік, як вона прожила. При перших відчутних симптомах психологи радять не гаяти часу, відразу звертатись за допомогою. Коли в людини з'являється апатія, фізична, емоційна втома, порушення сну, апетиту, або відсутність апетиту, або надзвичайне заїдання будь-якої проблеми, коли порушується сексуальна функція, коли з'являються жахи, тривога, страхи будь-чого, нав'язливі негативні думки, важкість у перенесенні побутових стресогенних ситуацій або проблем, вирішення проблем, я би дуже і дуже радила звертатися до психологів, психотерапевтів і пробувати розібратися, чи не є це якийсь невротичний розлад. При ігноруванні перших сигналів хандри наслідки можуть суттєво відобразитися на здоров'ї людини. Психологи констатують, що практично 70% хвороб – це наслідок психосоматичних проблем, яким пацієнти не надали увагу на ранніх етапах. Такими діагнозами, як вегетосудинна дистонія, кардіоневроз, вегетоневроз, дуже часто проявляються підйоми тиска, на дворі погода і метеочутливість у депресивних або невротичних пацієнтів проявляється. Але ми мусимо врахувати інше. Депресивними пацієнтами або депресією частіше всього хворіють люди, які мають психастенічний, астенічний тип характеру. Тобто, кажучи іншими словами, тривожно-мнітельні люди. Щоб уникнути так званої осінньої депресії, слід проводити більше часу на свіжому повітрі, приділяти час рідним та улюбленій справі. А головне, щоб цей процес приносив задоволення.